Російські війська завдали 2 ударів з реактивної системи залпового вогню «Смерч» по Слов'янську. Попередньо відомо про 3 загиблих цивільних жителів. Ладно, страшные. Меня ракнуло. У меня все нормально, а у людей, конечно, там повылетало. Вибухи сильні були? Ой, такі були, що я вам передати не можу. Серце останавливалось. А ось у цьому автомобілі загинула цивільна жінка, одна з жертв російського удару. Один вибух, а тоді другий вибух. А це мій гараж. Все, що лишилось від гаражу. Все, що лишилося від гаража, від лодки, від мотора. Подивіться, ось залишки російського боєприпасу «Смерч». Ось тут загинув другий цивільний житель Слов'янська. Залишки плоті і крові лишились. Очевидці повідомляють, що тут загинув третій цивільний житель Слов'янська. Також бачите кров і залишки плоті. Все, що лишилося. Gündəlik hadisələrdən xəbərdar olmaq üçün bizi izləyin. Söz altında yox, göz altıda qalın.